Ціни на найбільш вживані сорти м'яса, зокрема яловичини та курятини, протягом останніх кілька місяців в Україні залишаються стабільними, свідчать дані аналітиків. Проте ближче до зими показники вартості м'яса молочної продукції та яєць змінюватимуться. Які фактори впливатимуть на ці зміни та чого саме слід очікувати українцям на ринку продуктів харчування, прокоментував аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. Ми будемо відчувати збільшення витрат електроенергії. Другий це фактор, це також деякі моменти з логістикою. Можливий ріст пального, але це буде вже ближче десь взимку. Це буквально на пару відсотків ріст пального, який також може відзначитись на майбутньому, скажімо так, кінцевій ціні. Зараз з'являються позитивні фактори у виробництві м'яса свинини, хоча до недавнього часу його поголів'я зменшувалося. Це значно впливає на ціноутворення. Поголів'я тварин, вона бере тренд до збільшення останніх місяців, тому що галузь свинарства є доволі зараз цікавою, привабливою за своєю рентабельністю виробництва. І також стабільно високому попиту на внутрішньому ринку України. За словами експерта, виробництво курятини є стабільно високим, як і попит на неї. Цей фактор підтримуватиме ціни на тому ж рівні, що і зараз, проте можливі незначні коливання цін у бік здорожчання. Щодо виробництва молочної продукції, то ситуація наступна. Зараз ми входимо в холодну фазу періоду виробництва, коли надої дещо сезонно можуть трошки зменшитися. Плюс, крім цього, збільшується ціна закупівельна у переробників на молоко, сировину. Вона, в свою чергу, також вкладається додану вартість, що кінцева ціна може трошки змінюватися. Найбільш уживаний українцями продукт – яйця – з певних причин подорожчають. Відходить все ж така пропозиція від домогосподарства, яка є сезонною, переважаючи над підприємствами з травня по вересень місяць. Ця пропозиція є дещо меншою, і виробництво ЄС на підприємствах наразі зараз не фіксується великого росту. Плюс, крім цього, яйця експортують деяку продукцію зараз. Проте ціновий сегмент яєць, він не повинен бути більшим, ніж в минулому році. За словами експерта, ріст цін на тваринницьку продукцію є прогнозованим та пов'язаним з витратами на виробництво. Тому у найближчі місяць-два на м'ясну продукцію можливе здорожання в середньому до 4-5%. Більш значні зміни у ціновій політиці можливі також у період сильних холодів, тобто наприкінці року та у середині січня.